Відтепер торгувати підакцизними товарами, алкоголем, тютюном, пальним тощо у гірських населених пунктах можна лише за наявності касових апаратів. Відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів України щодо застосування касових апаратів внесені ще 18 грудня 2017 року. Я планую взагалі лишитися курити з нового року. Поки що нічого. Ми вже давно не купуємо сигарети так, лемпутполі, бо наші багатські сигарети лемкупують хтось такий, хто зарплату має. Щось ми там чули, але конкретно не знаємо. Виявляється, підприємці з гірських населених пунктів Закарпаття не в курсі таких змін і, відповідно, не знали, що повинні придбати касовий апарат. Без попередження раптом всі дізналися, поки ту постанову хтось опублікував, десь вона була висвітлена, значить, навіть тих розрекламованих мною документах, за які я сказала, ми самі не повірили, що таке може бути, а платник знає, що він вже не може 1 січня минулого, 2 січня чи 3 і так далі, він вже має мати касовий апарат, його треба придбати, установити, навчитись з ним працювати. До Асоціації платників податків Закарпатської області почали надходити звернення з усіх куточків краю, адже чимало населених пунктів області розташовані у гірській місцевості. Ми швидко надіслали це звернення на нашу асоціацію, в Київ платників податків, вони надіслали до ФС України з проханням розглянути і щось зробити. Далі я напідготувала такого листа від імені спілки рідне Закарпаття, бо я туди вхожу на рівні сан голови обласної ради, що поможіть, бо це проблема. Люди лишаться без роботи, тому що без доріжжя, без світла, без технічних засобів, а йому щодня треба підключати цей касовий апарат. І вони про це були не попереджені. Або скасувати ці зміни, або принаймні відтермінувати на півроку, щоб люди могли підготуватися. Так намагається відстояти інтереси підприємців з гірської місцевості Асоціація платників податків. Людина буде виїжджати за кордон, шукати роботу, тому що в горах вона роботи не знайде. Так все-таки годує свою родину, навіть якщо вона там стоїть за прилавком і продає. Це невеликі обсяги, це не така якась контрабандна велика продукція, що підриває устої держави. Я рахую, що потрібно зміну вносити. Я рахую, що все-таки краще, якби люди працювали, краще, якби вони платили податки. Крім того, підприємці сплачують від торгівлі під акцизними товарами 5% у місцеві бюджети. Це невеликі кошти, але все ж стаття надходжень до сільських чи селищних скарбничок. Варто додати, якщо до підприємців прийдуть на перевірку представники фіскальної служби, на перший раз штрафна санкція лише 1 гривня. Але при порушенні наступного разу вас оштрафують на суму 100% від вартості проданого товару.